У нового очільника Укрнафти зарплата складає 3 мільйона 200 тисяч гривень. Ну, 3 мільйона от якось наче малувато, а от 3 мільйона 200 тисяч гривень в самий раз. Почому нашим хлопцям 100 тисяч багато познімали ще й пільги, тому що вони не завжди на лінії фронту. Він, видно, сука, на самому передку в бункері у Путіна сидить. Ця людина за таку зарплату не повинна ще допижувати газ, а повинна лічно сама бігати, блядь, одна по всій лінії фронту, отстрелюватися з усіх, знать усе, вміть на гепардах, леопардах і слонах бігати і їздить, понімаєш? Одновременно мить танки, підтирати хлопцям задниці. Це все должно одновременно робити. І ще приходить до Путіна в бункер по ночам і мішати йому жити, понімаєш? Він нічого, в чистих носках, в чистих трусах сидить вдома в новій крутій тачці. Почому хлопцям нема, а цьому піздюку є, і всім остальним в Верховній Раді? Вопросики, блядь.